Капітальний ремонт тепломереж. Ми виконуємо заміни в нових трубопроводах. Як Миколаївоблтеплоенерго готується до зими. В обласному палаці культури створили інклюзивний гурток творчої реабілітації. Людина з інвалідністю може безбар'єрно бути на сцені. Чим він корисний людям з інвалідністю? Нова творча робота від телекомпанії «Март». Не шукай скарбів, заціни своїх. Що таке золото Миколаєва? Сьогодні п'ятниця, 6 жовтня, і у нас для вас є новини. Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо дивитеся це відео в Ютубі, просимо лайкнути і поширити, аби його могли побачити якомога більше людей. Цієї ночі на Миколаївщині українська протиповітряна оборона знищила 8 дронів камікадзе «Шахед». Загалом на території України силам оборони вдалося знищити 25 безпілотників у межах 6 регіонів. Також минулої доби армія РФ двічі обстрілювала Миколаївську область. Об 11:14 фіксувалися артилерійські удари по акваторії Очаківської громади. Близько 2 години дня внаслідок ворожої атаки за межами населеного пункту Рацадівської громади сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. Постраждалих немає, повідомили у обласній військовій адміністрації. 8 постраждалих. У Миколаєві слідчі встановлюють обставини нічної автопригоди. Приблизно о 4:30 на перехресті вулиць Пушкінської та Великої Морської сталося ДТП за участі автомобілів Volkswagen Crafter та Opel Vivaro. Внаслідок зіткнення 40-річна пасажирка Опеля та пасажири Volkswagen, серед яких троє дітей, отримали травми різного ступеня тяжкості. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки дорожнього руху. Стаття передбачає покарання до 3 років тюрми з позбавленням права керувати транспортом на такий же термін. Поліцейські встановлюють обставини автопригоди і просять громадян, які володіють будь-якою інформацією про неї, повідомити за контактами, які зараз бачите на екрані. Мешканці мікрорайону Намив почнуть отримувати тепло по-новому. Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» проводить капітальний ремонт мереж, замінюючи старі труби на сучасні і більш надійні. Оновленню підлягають 800 метрів теплотраси. Наша знімальна група перевірила, як тривають ремонтні роботи і чи встигнуть комунальники завершити їх до початку опалювального сезону. Подробиці у сюжеті Сергія Лисюка. Якісна підготовка до опалювального сезону є надзвичайно важливою, особливо в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Саме тому комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» активно проводить капітальну заміну застарілих тепломереж. Наразі у рамках підготовки до роботи в осінньо-зимовий період 2023-2024 років триває реалізація ремонту теплової мережі по вулиці Озерній на проміжку від Лазурної до Курортної. Існуючі мережі були збудовані у другій половині ХХ століття. Термін їхньої експлуатації давно збіг. Це йде заміна з чорної стальної труби на стальну трубу в пінополіуретані. Якщо ми, дай Бог, закінчимо ці роботи, то близько 40 років нам не потрібно буде повертатися до цієї частини тепломережі. Тут загальна довжина тепломережі 800 метрів. Дуже важливо закінчити ці роботи до початку опалювального сезону. Пінополіуретан, яким огорнуті нові труби, є більш довговічним матеріалом, повідомив головний інженер «Облтеплоенерго» Кирило Купрій. Ці труби від заводу ізготовителя, у них гарантійний термін експлуатації 49 років. Це непоганий срок для трубопроводів опалення. Труби до цього, які тут експлуатувалися, згідно ДБНів, 25 років. Вони пролежали понад 50 років. Ну, ми їх ремонтували, які були участки аварійні. Проведені роботи дозволять безперебійно та якісно постачати теплоносій фактично усім жителям мікрорайону Намив. Загалом це понад 70 житлових будинків, 6 навчальних закладів та лікарні. Зараз є така пропозиція підприємства нашого, і взагалі ми рухаємося в такому напрямку, що всі теплові мережі, які понад 100-200 метрів, ми виконуємо заміни в нових трубопроводах. Це пінополіуретані, які експлуатуються в всій Україні, в мірі. Ми, як говориться, йдемо в ногу з временем. Директор підприємства Микола Логвінов також відзначив, що заміна труб в тепломережах – нормальна та регулярна практика для підприємства. У нас немає, в останні 6-7 років у нас немає практики варити латки. Ми міняємо тепломережі на
на нові труби. Якщо є у нас пінополіуретан, міняємо на нові на пінополіуретан. Якщо немає, то міняємо на стальні труби. В облтеплоенерго також відзначили, що наразі підприємством підготовлено до роботи в осінньо-зимовий період 91 котельню, відремонтовано 20 котлоагрегатів та проведено гідравлічні випробування фактично на 100% тепломереж. Тож до початку опалювального сезону теплогенеруюча компанія буде готова. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. Нагадуємо лайкнути це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі, поширити його серед друзів, а також підписатися на наш канал. Аби дізнаватися новини першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Для реконструкції бігових доріжок на центральному стадіоні Миколаєва, який зазнав ворожого прильоту минулого року 28 червня, необхідно майже 25 мільйонів гривень. Про це повідомив міський голова Олександр Сянкевич у своєму телеграм-каналі. Далі цитата. Ми маємо розрахунки. Їх для нас виконала компанія, яка проводить сертифікацію спортивних об'єктів для проведення на них професійних занять та змагань. Тож на облаштування професійних бігових доріжок на центральному стадіоні необхідно 24 мільйона 935 тисяч гривень. І це той випадок, коли не на часі. Я розумію обурення деяких людей, але зараз витратити такі кошти на це ми не маємо права. Олександр Сінкевич додав, що на стадіоні є футбольні поля, де займаються спортсмени. Також миколаївці використовують зовнішнє коло чаші для бігу, є велодоріжки. Тобто стадіон працює. Легкоатлети зі спортивної школи сьогодні можуть тренуватися на інших двох відкритих стадіонах, а також у критому манежі. Ми це питання контролюємо. Бігові доріжки навколо центрального поля ми обов'язково облаштуємо, відремонтуємо трибуни, які теж постраждали від вибуху. Але це буде після перемоги. Інклюзія та безбар'єрність. У 2021 році перша леді України Олена Зеленська ініціювала прийняття національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Як наслідок, у Миколаївському обласному палаці культури заснували інклюзивний гурток творчої реабілітації. Вчора, 5 жовтня, його учасники презентували свої таланти на мистецькому ярмарку «Українські традиції». Під час заходу світ побачив роботи майстрів, які могли придбати усі охочі. Куди підуть зібрані кошти, а також про інші особливості культурного заходу, розкаже далі Катерина Рубташ. У 2021 році за ініціативи Олени Зеленської була прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в нашій країні. В рамках цієї стратегії у Миколаївському обласному палаці культури заснували інклюзивний гурток творчої реабілітації «Сцена без обмежень». Я був, м'яко кажучи, вражений, коли навколо інклюзивної молоді, навколо людей з інвалідністю гуртуються художні гуртки, і вони проявляють свою творчість. І ця творчість дійсно чудова, вона вражає. Так, цей гурток не лише сприяє реалізації людей з інвалідністю, а й дає змогу пройти індивідуальну реабілітацію шляхом колективної творчості. Тому вже 5 жовтня у стінах обласного палацу культури новий колектив представив свої таланти на мистецькому ярмарку «Українські традиції». Люди з інвалідністю протягом 3 місяців почали займатися і запросили саме людей з інвалідністю бути першими поціновувачами їх творчості. Їх першого такого опиту, досвіду виходу на сцену. І тим самим показати, що людина з інвалідністю може безбар'єрно бути на сцені. Цей концерт став колаборацією учасників інклюзивного гуртка та інших колективів палацу. Організаторка концерту пані Марія працює з дорослою групою людей з інвалідністю. Розповідає, щоразу зустрічі з ними залишають тепло на душі. І кожна репетиція, і кожна зустріч – це, як вам сказати, це загадка. Вони цікаві люди, але в них свій настрій. Сьогодні там якісь негаразд, чи були ночі вибухи. Ми трошечки пізніше починаємо займатися. Ми трошечки приділяємо увагу тренінгу. На ярмарку також представили роботи майстрів та майстринь з інклюзією, які могли придбати усі охочі. Зібрані кошти планують передати на потреби Збройних сил України. Знаєте, ця ідея була самих наших учасників. У нас є роботи, ми можемо зібрати кошти. От зараз всі збирають кошти, ми теж можемо. У нас є роботи, і ми готові продати роботи і кошти залишити підтримку ЗСУ. Я дуже вдячна їм за це. Вони самі допомагають всім, чим можуть. Понімаєте, це йде від серця, це йде від душі.
До участі у благодійному аукціоні долучилось чимало відвідувачів. Адже для них це не лише допомога нашим військовим, а й підтримка та прояв шани людям з інвалідністю, які попри всі життєві обставини знаходять собі сили творити та надихати інших. Сьогодні було придбано два твори. Це безпосередньо твори тих людей, які сьогодні приймали участь в художньому ярмарку. Одна з робіт символізує військову дію, хоча ніколи б в жодному разі не здогадався, що це дійсно так. Але художник мені пояснив потайки. Я не впевнений, що він хоче розкривати, але так є. І друга картина, другий твір – це мистецтво Ольги Виноградової, за що ми їй дуже вдячні. Такі інклюзивні групи є надзвичайно важливими, зауважують організатори, адже через війну людей з інвалідністю стає дедалі більше. Серед них чимала кількість військових, а тому наша місія – допомогти їм адаптуватися в суспільстві та показати, що будь-який їх внесок має значення. Катерина Рубташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Допомога українським піротехнікам. Міжнародний благодійний фонд «Новий Україн» передав саперам Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області спецодяг для роботи. Так звані чоботи-павуки є українським аналогом британських чоботів «Spider Boots», які вже зняті з виробництва, однак необхідність у них залишилась. Розміновувачі вже активно користуються захисним взуттям. Як пояснило у ДСНС, якщо сапер випадково наступить на боєприпас, епіцентр вибуху буде віддаленим від його ноги і це убезпечить від травматичної ампутації кінцівки. Тож безпека особового складу під час розмінування – пріоритет. Миколаївські медійники з онлайн-видань, газет, а також телебачення долучилися до проєкту з підтримки преси у воєнний період. Його реалізовує Центр навчання і освіти для дорослих «Південь» за сприяння Агентства США з міжнародного розвитку. Мета – допомогти з розвитком місцевим представникам медіа під час війни. Що нового отримали для себе миколаївські медійники, розкаже далі Олександр Матюшенко. Допомогти пресі під час війни. У Миколаєві Центр навчання і освіти для дорослих «Південь» реалізовує проєкт з підтримки місцевих медіа. Серед учасників – 9 місцевих засобів масової інформації, серед яких газети, телебачення та онлайн-видання. Телеканал «Март» також в проєкті. Цей проєкт реалізує наша громадська організація за фінансової підтримки міжнародної організації UCBI. Ми навчаємо представників 9 медіа, регіональних медіа, як писати проєктні заявки, як комунікувати з донором, як подавати ці проєктні заявки і, власне, отримати фінансування. Проєкт триватиме 4 місяці. У рамках нього передбачена 5-денна навчальна програма з проєктного менеджменту для 13 представників місцевих медіа. Також планується проведення сесій з розробки стратегії розвитку, підтримка матеріально-технічної бази регіональної преси. Наші медіа, вони зовсім різні. Це і онлайн-видання, і газети, і телеканали. У них різна ситуація зараз, тому нам дуже хочеться допомогти їм, підтримати їх і допомогти їм зрозуміти, куди рухатися далі. Тому що зараз фінансова ситуація у всіх непроста, і нам дуже важливо, щоб вони отримали бачення того, куди їм рухатись далі, як розвивати свої медіа. Відсутність матеріальної стабільності сьогодні є однією з головних перепон для нормальної роботи медіа. Через війну, відтік бізнесу та падіння рекламного ринку редакціям стало складно триматися на плаву і утримувати штат. У таких умовах грантова допомога стала порятунком регіональних ЗМІ. В рамках проєкту учасники разом з експертом Дмитром Проніним підготують по одній проєктній заявці для залучення донорського фінансування. Курс побудований так, щоб дати представникам регіональних медіа інструменти для того, щоб вони могли самостійно формувати проекти, розраховувати їх, писати. Найбільш важливим це є правильний опис проекту і постановка проблеми. Для цього використовується інструмент «Дерево проблем», для того, щоб встановити причинно-наслідковий зв'язок. І після цього використовуються інші інструменти, але пов'язані з тою проблемою, яку ми хочемо вирішити. Там правильна постановка мети, оцінка ризиків, планування заходів, планування бюджету. І цим ми займаємося на нашому курсі. Окрім написання грантів, проєкт також дає знання з інших важливих аспектів розвитку своїх редакцій, відзначають самі медійники. У мене є певний досвід написання грантових заявок на проєкти, багаторічний досвід, але саме такого тренінгу, де нам би розповіли
все структуровано, з чого повинен, з чого складається проєкт. І, ну, і такі поради, дуже цікаві поради нам дали, як їх реалізовувати, ці проекти. Наразі ми повністю залежимо від грантів, тому що реклама перейшла вже таки на другий план. Нема в рекламодавців стільки грошей, щоб забезпечувати нас. І тому ми пишемо багато грантів, продумуємо теми, пишемо ці заявки. Сподіваємося, що нас надалі будуть підтримувати донори, які бачать результати нашої роботи. Вже зараз учасники у своїх редакціях поряд з щоденною журналістською роботою почали застосовувати здобуті знання, а організатори зі свого боку готуються до наступного етапу проєкту. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Місто Первомайськ має намір підписати проєктну угоду про партнерство з німецьким містом Аугсбург. Документ про партнерство між містами опубліковано на сайті Первомайської міської ради. В ньому йдеться про плани з реалізації спільних проєктів, а також про співпрацю у сфері міського водопостачання. Для цього в обох адміністраціях будуть створені відповідні імплементаційні структури. Як відомо, Аугсбург розташований в Баварії. В ньому проживає близько 300 тисяч жителів. У 2019 році ЮНЕСКО визнало міську систему управління водними ресурсами Аугсбурга об'єктом світової спадщини через її унікальні середньовічні канали та водонапірні межі. Далі про погоду у суботу, 7 жовтня. Вже вранці небо у Миколаєві затягнеться хмарами, які не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 22 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, поривчастий. Вологість повітря складатиме близько 61%. Дякуємо, що ви з нами. Як зазвичай, просимо вподобати і поділитися цим відео, якщо дивитеся нас у Ютубі. Пам'ятайте, аби завжди бути в курсі новин, підписуйтесь на нас у соцмережах і Телеграмі. Наостанок телекомпанія «Март» презентує вам свою нову роботу «Золото Миколаєва», в якій відомі миколаївці, освітяни, комунальники та звичайні містяни разом заспівали пісню про Миколаїв. Приємного перегляду і до нових зустрічей! Миколаєві шукають скарби, ніби скіфи глибоченько закопали. В багатьох районах міста вони гори золота під землю заховали. Звідки ж їм знати, де що копати? Беруть бульдозер, беруть лопати. А моя бабця науково переконана, Миколаїв то і є чисте золото. Так ви праві, тут закопаний скарб, що тече по трубах людям веселі. Без води ми всі брудні і сумні, а з водою ми помиті й веселі. Ми твердо знаємо, що ми копаємо, чому іржаві труби на нові міняємо. Бо миколаївці війною переконані, що вода потрібна більше, ніж золото. Отже, в кожного потреби свої. Для когось тусіть в Манака – це круто, інші тільки-но затихнуть в бої. Набирає рідних, щоб їх почути. А які потреби у водіїв? Ваші усмішки, та щоб не стріляли. Мрія спільна в освітян та батьків, щоб скоріше вже офлайн повертали. Так відбувається, коли навчаються, нові сікорські та мосови з'являються. І педагоги науково переконані, наші діти – то і є наше золото. Мотобайкери лякають всіх нас, їздять так, мов пролітають шахеди. Він упевнений, що він справжній ас, а по факту він простий. Ой, ще один! Ну що ж ви робите, себе ви гробите, до того ж іншим людям можете зашкодити. Бо я на досвіді своєму переконаний, що людське життя цінніше, ніж золото. Повертається у місто життя. Знов басейн працює, люди радіють. І здійсниться скоро мрія моя, коли в центрі вже Макдональдс відкриють. Відбудуємо, все відновимо, миколаївці, команда не скорена. Не шукай скарбів, заціни своїх.
Наші люди – то і є чисте золото. Від Одеси вам гарячий привіт. В нас все добре завдяки вашій міцності. Як ви вистояли, бачив ви світ. Наш респект вам від сьогодні до вічності. З ясним розумом, та й без роздуму. Від Одеси відвели загрозу ви. Тож якщо б не було в світі Миколаєва, щоб з Одесою тоді було, не знаємо. Все складеться в нас і в зірковий час. Ми заклятих ворогів переможемо. Наведемо лад, буде місто-сад. Ми ж миколаївці. І все ми зможемо. Миколаївці, ми є чисте золото.